Від голок до заколок потягують із черкащан лікарі. Про це пише газета «Молодь Черкащини». Через неуважні жарти, поспіх чи сп'яніння до людського організму потрапляють такі предмети, що навіть лікарі дивуються. Якби головний позаштатний ендоскопіст Черкаської області Олександр Селіванов зберігав усі предмети, які діставав з організму пацієнтів, давно б зібрав цілу колекцію для музею. Найчастіше його клієнтами стають діти. Малечу так і тягне погратися різними дрібничками, серед яких гудзики, намистинки, монетки. Додають клопоту і дорослі, ковтають голки, нитки та цвяхи. Щодня на центральному ринку Черкас проводять до 60 експертиз овочів та фруктів на нітрати. Про це повідомляє Черкаський край. В переважній більшості проб кількість нітратів у продуктах не перевищує допустимих норм. Буває, що лабораторія таки забраковує партії буряку і капусти. Таку продукцію мають одразу прибрати з прилавку. Чим же шкідливі нітрати? Доведена канцерогенна дія нітратів при довготривалому та систематичному їх надходженню в організм. Дуже небезпечні вони для малюків. Як зменшити оплату за користування водою та газом? Такі корисні поради дає газета «Вечірні Черкаси». Із наближенням літа все більше черкащан, переважно пенсійного віку, залишає свої міські квартири і переїжджає жити на дачу. Проте така втеча у село зовсім не рятує вас від оплати комунальних платежів за міську квартиру. Щоб зекономити гроші під час переїзду вашої сім'ї за місто, ви можете відключити водопостачання. Зекономити можна і на газі. Для цього потрібно звернутися з заявою про опломбування у «Черкасигаз». Закон і відпустка. Про співвідношення цих двох понять пише «Акцент». Згідно з нашим законодавством, вирішувати питання про конкретний час має працедавець. Зазвичай в організаціях, установах і на підприємствах складається графік відпусток, який в першу чергу враховує виробничу необхідність в співробітниках, щоб в розпал літа не вивішувати на дверях табличку типу «Всі пішли на фронт». І працівник хоч не хоч повинен дотримуватися цього графіка. Таким чином, якщо ви хочете відпочити в червні, але по графіку відпустка у вересні і начальник уперся, то вам залишається лише підкорятися.